Нарешті лідери бойовиків на сході України отримали те, від чого відхрещувались 7 років. Тепер же офіційно всі вони – слуги Путіна. Офіційно єдинороси. Ватажків ДНР Дениса Пушиліна і ЛНР Леоніда Пасічника зачислили до путінської єдиної Росії. Партійні білети урочисто вручав Дмитро Медведєв. Тут все, мабуть, в логічній послідовності укладається. Партія вважає Донбас, ну, частиною, мабуть, Большої Росії. І за те, що Росія так любить український Донбас, Пушилін пообіцяв, Володимира Володимировича не підведуть. Донбас не підведе свою родину, не підведе Росію. Партійні білети роздавали у Москві. І досить дивно, адже Росія нібито до бойовиків ніяким боком. І завжди каже, за стіл переговорів Україна має сідати саме з представниками ЛДНР. Але разом з тим зачисляє ватажків-сепаратистів до російської провладної партії. Що означає, підпорядковуватися Пушилін і Пасічник будуть Путіну. Який сенс домовлятися з рядовими членами партії, якщо є партійний лідер? Офіційний керівник партії «Єдина Росія» – це Дмитрій Медведєв. Він є офіційний керівник, номінальний. Чим займався так званий голова ЛНР після вручення посвідчення єдинороса, невідомо. А от ватажок ДНР Пушилін пішов на рандеву до пропагандиста Соловйова. Ви зразу зі з'їзду «Єдиної Росії». Говорили про росіян на Донбасі. Уже більше 350 тисяч. Та, звичайно, агресію з боку України. Донбас постійно відчуває давлення нацистських українських військ. Частина Донбасу окупована нацистськими військами. Да, дуже серйозне обострення. По некоторим параметрам саме там или одно із самих серйозних там з 14-15 років. Ну, по кількості техніки, по кількості личного составу стягнутих і по той істерії, яка зараз от звучить в Києві. Російськими паспортами Денис похизувався, але дорікнув Кремлю, що ніяких пільг, як громадяни Росії, жителі Донбасу не мають. Експерти кажуть, покращити життя жителям Донецької та Луганської областей Росія за мету ніколи не ставила. Це просто, ну, сувенір, да, для життя в умовному Алчевську чи Краснодоні. Цей російський паспорт абсолютно ніяк не впливає на добробут людини. Вони не отримують з Росії через це жодних виплат чи допомоги. Але якщо людина виїжджає вже в Росію, то там, звісно, як громадянину Росії буде легше влаштуватися на роботу. Вони не стикнуться там з обмеженнями, які існують там для інших громадян. Щоб відволікти Пушиліна від проблем насущних, Соловйов взявся за улюблену пісню «Українці-терористи». Ми маємо діло з терористами. Пушилін наболілу тему підхопив і звинуватив Україну у вбивстві своїх попередників на посаді голови ДНР і просто вірних солдатів Мотороли і Гіви. Вони признались в тому, що это в результате терактов погибли и руководитель ДНР Александр Владимирович Захарченко, и блестящие руководители военного крыла, то есть и Гиви, и Моторола. Не в этом признаются, и этого не боятся в этом признаться. Вот это самое здесь, наверное, страшное. Повертатися до проблем Донбасу після цього не стали. Та й Пушилін під впливом одного із головних російських пропагандистів щиро повірив – партія допоможе. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.